37 років лікар-акушер-гінеколог Ганна Берченя піклується про здоров'я жінок. Та у червні її звільнили, не попередивши, запевняє Ганна. І вона ще кілька днів ходила на роботу, будучи звільненою. Наказу мене не було повідомлено. Аж через 4 дні, мені 4-6, було повідомлено про те, що показано наказ і повідомлено про те, що я звільнена 1-6. Ці 4 дні я ходила на роботу, і про це мене ніхто не повідомляв, що я звільнена з робочого місця. Та генеральний директор КНП «Галицька лікарня» має інші аргументи. Були всі ознайомлені з можливою оптимізацією, реорганізацією і змінами умов праці. Борщеню Ганну Дмитрівну їй не звільнено. Те, що вона каже, що її хтось звільнив, то її нікуди не звільнив. Вона просто є скорочена і переведена на півставки. Це є трошки чуть різні речі. От. Тим більше, вона за нею зберігається 25 ставки, вона має в ургенції в акушерсько-гінекологічному відділенні і 25 ставки лікаря-ординатор. Але є один нюанс. В грудні 2019 року фактично в лікарні було тільки 1,5 ставки лікаря-акушерсько-гінеколого-поліклінічного відділення. А в травні місяці 2020 року було збільшено ще на півставки, скажімо, і вже згідно штатним розписом новим від 1 травня 2020 року вже було 2 ставки лікаря акушерсько-гінекологічного відділення. І на цю 0,5 ставки було прийнято працівниця, а на даний час працівниця. А мене було скорочено в червні. На цей 0,5 ставки, яку він вів в березні і взяв нову людину. Якщо, допустимо, у нас відбувається оптимізація, то практично нових спеціалістів, лише тільки якщо і влаштовувалися на роботу, то тільки по виробничій необхідності, розумієте? В нас не прийнято за акушер-гінекологів нікого нових. У нас всі акушер-гінекологи, які працюють, вони працюють. Просто оптимізовано акушер-гінеколога на півставки, переведено суто її на півставки, розумієте? А у нас всі ставки, у нас всі працюють. Не додали. Розумієте, тому що розумієте, якщо це і суто питання стосується поліклініки, розумієте? Якщо ми оптимізовували, то ми не можемо в той момент він неї, допустимо, оптимізовувати її переводити на півставки і довантажувати когось ще на півставки. Володимир Крупа називає критерії, за якими проводилась реорганізація. Критерії, які бралися до уваги, це бралася ефективність роботи цієї раз. Це і кількість вагітних, які в неї є на обліку, це кількість проведених амбулаторних операцій, кількість проведених цитологічних обстежень і кількість, допустимо, проведеного прийому на амбулаторному прийомі в неї, які були. І окремо, якщо давайте ми також будемо на чистоту будемо говорити, є люди, які молодого віку і працюють не на повну зайнятість, а є люди пенсійного віку, які працюють на повну зайнятість. То якщо докупи зібрати ті всі критерії, само собою, я як керівник прийшов до висновку, керуючись своїм статутом і своїм контрактом, що я можу оптимізовувати певну якусь структурний підрозділ Галицької лікарні. Ганна Берченя запевняє, її змушували віддавати частину своєї ставки на користь іншого лікаря. І додає запис розмови. Та керівник лікарні заперечує ці слова. Далі – без коментарів. Ніхто, попереджаючи, зняти нікого не буде. Я тому подібне. Не маю времені юридичного права. Я покликав вас сюди просто з чистої точки зору. Нормально. Тому що я не вважаю з точки зору справедливості. Якось би, думаю, так би пасувало би трохи поповнення у нас молодшого в акушерсько-гінекологічне відділення. Ну і тим більше люди, які живуть в Галичі, на півставки працювати в поліклініці. Теж не добре, правда? Я просив би вас зрозуміти таку ситуацію, якщо ви допустимо шляхом тим, що ви перевелись на 75 ставки. Кожен керівник все ж таки бесіду якусь проводить, правда? Чи можливо перевести, бо людину догрузити хотів? Ну, людина працює, одні працюють на ставку, друга працює на півставки, правильно? Я запропонував, чи можливо вони можуть перевестися. Це ж я не погрожую, допустимо, їх примусово це сказати. Я б запропонував, відмовились, але з кабінету вийшли, все на все. Щоб з'ясувати деталі, апелюємо до документів. Ось висновок управління Держпраці Івано-Франківської області. Попередження про можливе вивільнення із займаної посади відповідно до пункту 1 статті 40 КЗПП України від 20 грудня 2019 року, з яким вас було ознайомлено 20 грудня 2020 року, не стосувалося змін, внесених до штатного розпису від 1 червня 2020 року. У період з грудня 2019 року по червень 2020 в штатних розписах закладу не скорочувалася кількість посад, аналогічна тій, яку ви займали, а навпаки збільшувалась. Відповідно, правових підстав вивільнення вас з 1 червня 2020 року
2020 року з посади лікаря-акушер-гінеколога поліклінічного відділення адміністрація закладу не мала і не надала аргументовану інформацію з цього питання при проведенні заходу контролю. Наразі триває судовий процес у цій справі. Віталіна Запорожець, Інна Тучак, Ігор Гусак. Новини Телерадіокомпанія «Раї».